Всім привіт! Вітаю вас на каналі. З вами я, Ольга Шарапанюк. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як визначити збиральну стиглість плодів яблуні. Ми дізнаємося про способи визначення, ми дізнаємося, як проводиться визначення, ми дізнаємося також, коли його проводять. І допоможе нам розібратися з цим питанням Людмила Михайлівна Слободяник, кандидат наук, спеціальність плодівництва. Людмила Михайлівна, існує багато методів визначення збиральної стиглості плодів яблуні. Про які саме методи ми будемо сьогодні розмовляти? Методи, які ми сьогодні будемо розглядати, ми розділимо умовно на три групи. Перша група, яку ми з легкістю можемо робити в домашніх умовах або в умовах офісу. Друга група потребує виходу в сад, тому що нам необхідні будуть плоди. І третя група, яка виконується в лабораторних умовах. Кількість днів від закінчення цвітіння і до початку збиральної стиглості. Тобто ми зазначаємо день, коли у нас закінчилось цвітіння. Сидимо вдома і вираховуємо приблизний час, коли у нас почнеться достигання. Звичайно, це доволі умовний показник, тому що для кожного сорту він різний. В загальному для зимових сортів це приблизно 120-125 днів. І може бути відхилення, яке залежить від погодних умов. Інший показник – кількість днів з температурою вище 15 градусів. Для зимових сортів це приблизно 95-125 днів. Третій показник – це сума активних температур вище плюс 10 градусів. І для зимових сортів це орієнтовно 2,5 тисячі. Однак, для цього вам необхідно мати доступ до метеостанції або мати зв'язок з сайтом, на якому є подібна інформація. Для визначення збиральної стиглості нам необхідно вибрати модальні дерева по кожному сорту. Таких дерев повинно бути на один сорт 2. Дерево вибирається з середнім навантаженням, щоб не було занадто великих плодів і забагато дрібних. Необхідно звертати увагу також на завантаження дерев плодами, щоб вони рівномірно розміщувалися по кроні дерева. Зараз ми його повинні з вами зазначити, тобто написати для себе назву сорту, можна скорочено, і номер дерева, оскільки в нас їх має бути декілька. Щоб коли наступного разу ми прийдемо, ми прийшли саме до того дерева, а не десь блукали. І позначити етикеткою на дерево. Це має виглядати приблизно так. Таким чином ми відбираємо по два модальних дерева для кожного сорту. Якщо ви маєте великі насадження і декілька сортів, вам необхідно для кожного сорту вибрати до 4 модальних дерев і бажано розмістити їх по діагоналі саду. Це ж стосується і насаджень, які мають нерівний рельєф, де є підвищення і пониження місцевості. Перше, на що ми звертаємо увагу, це зовнішній вигляд плодів, а саме забарвлення і їх розмір. І для цього я звертаюся до свого чарівного чемоданчика, де є все необхідне для нас. Тримай. Це визначник забарвлення плодів для сортів Golden Delicious і Jonna Gold. Зараз ми з вами спробуємо визначити забарвлення плодів в даному насадженні на сорті Golden Delicious. Підбираємо колір. Так, скоріше за все G3. Але для збирання бажано б хоча б G4. Або середнє між G3 і G4. При визначенні кольору у сортів з темним покривним забарвленням необхідно пам'ятати те, що забарвлення в цих сортів залежить від перепаду температур вдень і вночі. За високих температур вдень та низьких температур вночі забарвлення плодів стає яскравіше і більш насиченіше за кольором. Забарвлення плодів ми можемо визначати не лише за нашою шкалою, а й використовуючи прилад спектрофотометр. Ми визначаємо розмір. Для цього у нас є такі речі. І для тих, що дуже вже принципово до цифрового матеріалу, є точний інструмент. Вибираємо плід, який ми будемо періодично міряти до досягнення бажаного нам розміру. І позначаємо на ньому цифру. І відзначаємо середину плоду крапкою. Ми маємо дві шкали для вимірювання діаметрів плоду. Між ними різниця лише у градації цифр. Я зараз скористаюся цією. Ось у нас є точка,
Вона в нас є для того, щоб кожного разу ми міряли в одному і тому самому місці. Двічі на тиждень ми замірятимемо розмір яблука. Діаметр цього плоду 80 мм. Але ми знаємо, що для вищого сорту діаметр яблука має бути в межах 75-95 мм. І тому даний плід у нас, якщо ми говоримо про розмір, ще може з тиждень порости. Для точнішого визначення розміру плодів ми скористаємося штангер-циркулем. У мене є з електронними циферками. І в місці позначення ми будемо робити виміри в одній площині, в іншій і висоту плоду. Знаючи ці параметри, за формулою ми визначаємо об'єм плоду і за його зміною спостерігаємо за збільшенням маси. Ще одним методом визначення збиральної стиглості є маса плодів. Для цього нам необхідно зірвати середню пробу, приблизно 10 яблук, зважити, визначити масу плоду. Для цього методу необхідно знати середню масу плоду, характерну для даного сорту. Однак, тут є деякий недолік, оскільки нам необхідно зривати плоди. Наступним показником є легкість відривання плодів з дерева, а саме відокремлення плодоніжки від гілки. Відривання плодів залежить від сорту. Деякі навіть зеленими можуть дуже легко відриватися, а інші сорти, навіть достигші плоди, відриваються доволі складно. Тому необхідно знати характеристику сорту за даним показником. Ще один показник, який ми бачимо, заходячи в сад, це є наявність падалиці під деревами. Але її наявність також залежить від фітосанітарного стану насаджень і погодних умов, а саме сильного вітру. І зараз ми переходимо до найбільш популярного методу визначення збиральної стиглості плодів – це йод-крахмальна проба. Для початку ми відбираємо плоди з дерева. Для цього вибираємо середню частину і по периферії вибираємо 4 плода, позначаючи їх, а якщо ми переносимо в лабораторію, то ще пишемо і сорт даного плоду. А також з верхівки. Олю, ти не хочеш мені допомогти? З верхівки також необхідно відібрати плоди, оскільки там більше мов для достигання. А чи не є проблемою те, що моє яблуко зірвалось без плодоніжки? Ні, навпаки. Необхідно зривати або без плодоніжки, або зрізати акуратно плід з дерева. Тому що ми можемо спровокувати передчасне осипання плодів. Для визначення за йод-крохмальною пробою нам необхідно приготувати розчин. Для цього ми беремо 3 грама йоду кристалічного, 10 грам калій-йод і літр дистильованої води. Я це зробила завчасно, щоб наш йод міг розчинитися. Бажано зберігати даний розчин в темному місці. Тому готуємо вдома чи в лабораторії, зберігаємо, а в сад беремо невеликою кількістю. Бажано ту бутилочку, яку ви берете з собою в сад, заховувати, наприклад, в такий темний пакет, щоб не поступало сонце. Для нанесення розчину на плід ми можемо використовувати два способи. Перший – розрізаємо яблуко посередині і опускаємо в якусь ємкість. Щоб розчин повністю покрив наш зріз. Якщо ми застосовуємо спрей, тоді нам необхідно вирізати серединку яблука. І нанести спрей. Це ми робимо для всіх яблук даного сорту. Стараємось робити рівні зрізи. При нерівному зрізі ми будемо спостерігати явище стікання розчину з зрізу. Олю, не хочеш сама спробувати зробити? Бажано вирізати саме серединку. Ну, так у нас і сталося. Ага, плід завеликий і дуже важко. От ми і бачимо недолік, коли не занадто велике яблуко і маленька така ємність, і у нас не повністю прокрашується яблуко.
Тепер давай стрелу. Так, і десь пів сантиметра, щоб вам було для початку зручно. Пів сантиметра, 7 мм. І ставимо там, де видно наші насінинки. Ну і очікуємо результату. Ми обробили плоди 4 сортів: Golden Delicious, Johnny Gold, Gala і Айдарет. Людмила Михайловна, а як ми будемо оцінювати результати йод крохмальної проби? Дуже просто. Є різноманітні шкали. Від 5-бальної, 6-бальної. Є окремо, які даються для конкретного сорту, наприклад, Джона Голду. Є 10-бальна шкала, яка є, наприклад, для мене найзручніша. Ось, прошу, для тебе. Так, є з центральним типом. І є з радіальним типом достигання плодів. Різниця між центральним і радіальним типом в малюнку зображення. За центрального типу малюнок нагадує квітку, а за радіального, скоріше за все, промінчики. Отже, оцінимо отримані результати. Для сорту Айдарет ми маємо наступні значення. Для одного зразка 3, для іншого 4. Тобто в середньому це буде 3,5. Для сорту Джона Голд 7 і навіть 8, можливо, навіть 8,5. Тобто в середньому 7,5. Для Гали, це радіальні типи, 9 і 9,5. І для Голдена Делішеса, ну тут йде різноманіття від, наприклад, 4,5, і найменше у нас це десь 2-2,5, можливо, 3. Також чітко видно різницю в достиганні плодів в залежності від частини крони, з якої було взято. Більшість плодів збирають за значення йод крохмальної проби 4-6 балів за 10-бальною шкалою. Отже, Джона Голд і Гала вже перестигли в даному насадженні, а Голден Делішес і Айдарет ще мають час для достигання. Поки ми тут займалися зйомками, власник саду не витримав і сам прийшов спробувати, як це робиться. Отож, бачимо, що це зовсім-зовсім не складно. Головне – правильно зробити розчин. Зараз ми з вами поговоримо про визначення одного комплексного показника, який проводиться в лабораторних умовах. Але ми маємо всі необхідні для цього прилади і тому покажемо їх тут. Комплексний показник інколи називають індексним методом або індексом Стрей. Для визначення щільності ми будемо використовувати пенетрометр, а для визначення місту сухих розчинних речовин – електронний рефрактометр. Для визначення щільності плодів знімаємо шкірку на плодах з двох протилежних боків, як мінімум. Можна робити в 4 боки. І приладом до певної позначки проколуємо яблуко. Значення, які ми отримали на приладі, записуємо ось так. Каплі соку при визначенні щільності потрапляють на рефрактометр. Далі ми визначаємо міст сухих розчинних речовин. Результати рефрактометра також записуємо в наш листочок. Для визначення комплексного показника ми будемо використовувати формулу. Ми підставили всі показники, отримані у формулу, і за результатами обчислення отримали такий показник, при якому плоди вже давно необхідно було збирати. Але зверніть увагу, те, про що ми говорили,
колір забарвлення зовсім не вказує на готовність цього плоду до збору. В цьому сезоні інтенсивне забарвлення яблук у нас відсутнє через те, що немає різкого перепаду між денними та нічними температурами. Людмила Михайлівна, ми вам дуже дякуємо за таке інформативне навчання і запрошуємо вас до наших наступних роликів. Дякую, була рада поспілкуватися. Дякую всім за перегляд. Пишіть свої коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі у наступних відео.